Виборча дільниця номер 480-793 в Корабельному районі. Станом на 22 жовтня тут підготовка ще триває. Вже вирішили, де поставлять урни і кабінки для голосування. Столи ставитимуть згідно рекомендацій – на відстані метра один від одного. За словами члена виборчої комісії Миколи Удовінчука, урни для голосування привезли. Ще чекають кабінки та тканину для оббиття конструкції. Термометр для вимірювання температури на дільниці також є. Всім людям, хто буде приходити на дільницю, буде вимірюватися температура, будуть бризкатися противовірусним препаратом руки. А також у нас будуть проводитися помив підлоги через кожні 4 години. Хто не прийде зі своєю ручкою, будемо в кабінках ставити ручку і після кожного будемо протирати їх. Про тести, щоб зробити тести, нам таке ніхто нічого не говорив. Сюди засоби захисту ще не привозили. В територіальній виборчій комісії Корабельного району показують звернення, яке писали до Миколаївської міської ради. Дезінфікуючі засоби мають надати влада адміністрації. Виділені кошти, все вже закуплено. В адміністрації Корабельного району видати засоби захисту дільницям обіцяють 23 жовтня. У нас 32 дільниці плюс районна територіальна комісія. З урахуванням територіальної комісії всього по 33. Все ми замовляли, це якщо такі технічні засоби. А маски, такі всі розхідний матеріал, ми все залежить від кількості осіб на дільниці. Дільниці будуть отримувати бюлетні. І у них буде транспорт. Тому ми плануємо присоєднитися. Це виборча дільниця номер 480-853 в Інгульському районі. Тут станом на 22 жовтня встановили кабінки, але ще не отримали тканину для оббиття. Одну кабінку планують виділити для людей, у яких може бути підвищена температура та нежить. Столи та урни ще не розміщали. До приміщення, де буде відбуватися голосування, є окремий вхід і вихід. Засоби захисту поки не отримували. Сказали, видадуть маски по 10 штук на чоловіка, на людину, тому рукавички, щитки і 3 костюма, от яких, ну так казали. За словами голови Інгульської територіальної виборчої комісії Віталія Васильєва, звернення до міськради щодо засобів безпеки писали представники Інгульської адміністрації. Вони їх отримають, вони ж і будуть розвозити їх по дільницях 23 жовтня. Станом на 22 жовтня частину протиепідемічних засобів адміністрація отримала. Це у нас є службовий транспорт, який буде розвозити по комісіям і роздавати вже членам комісії. Подавалось 556 тисяч. Ну, десь приблизно так, там з копійками. Виборча дільниця номер 480-763 в Заводському районі. Станом на 23 жовтня встановлено кабінки, обтягнуті тканиною. Всього 5 кабінок, одна окремо для людей із ознаками хвороби. Розставили столи. За попередньою інформацією, входити та виходити виборці будуть через одні двері. Додаткові не відкриватимуть, розповідає голова виборчої комісії Володимир Мосійчук. При вході буде стояти людина, яка буде міряти температуру. І потім пропускати по закону, по нашому, не більше 12 людей, не більше 3 чоловік на один стіл. В Заводському районі повноваження по видачі засобів захисту розділили між територіальною виборчою комісією та адміністрацією. Термометри – це на сьогодні. Об'ємні предмети. А розхідні матеріали, такі як маски, рукавички, дезінфікуючі засоби, будемо видавати ми. 23 жовтня з 9 ранку в Заводській адміністрації триває видача протиепідемічних засобів. Габаритні матеріали, баки, швабри тощо. Наші працівники видають представникам дільниць. На виборчій дільниці Заводського району було виділено понад 500 тисяч гривень. На виборчій дільниці номер 480-882 в Центральному районі вже встановили кабінки. Всього їх 4. Поки жодну з них не відставили та не помітили, як ту, де голосуватимуть люди з ознаками хвороби. Вже розставили столи, урни ще не встановили. Голова комісії говорить, якщо людина прийде без особистої ручки, в дільниці її нададуть. Видадимо ручку віддільно. Надаємо ручку окремо. Будемо обробляти антисептиком. Голова Центральної виборчої комісії Оксана Новікова говорить, поки невідомо, хто буде передавати протиепідемічні засоби до виборчих дільниць. В територіальній виборчій комісії поки нічого не отримували.
Списки передавалися, але кількісний список, що саме буде, що нам будуть передавати, ми знаємо, коли будемо підписувати акт. В адміністрації центрального району говорять, що частину захисних засобів вже отримали від міськради. Планують розвозити по виборчим дільницям автомобілем адміністрації 24 жовтня. Отримані держсередства, отримані баки для використаних масок, отримані маски, окуляри, також технічні засоби. Це мається ведра, швабри, тряпки. Із 4 дільниць, де побували наші кореспонденти, заяв від людей, які знаходяться на самоізоляції і хочуть проголосувати вдома, не надходило. Про готовність всіх виборчих дільниць у Миколаєві розповів координатор спостережень за виборами громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. У нас все куплено і воно буде, і дільничі комісії будуть забезпечені. Більше чи менше кількості це ми будемо з'ясовувати вже реально по ходу, тому що наразі ми не можемо зрозуміти, наскільки цього вистачить. Ці карантинні обмеження вони значно вплинуть взагалі на весь процес і підрахунку голосів. Можливо, будуть і якісь конфлікти, коли людина буде приходити без своєї ручки. Може бути спостерігатись черга, тому що у нас за одним столом видачі для бюлетенів не можуть знаходитися постанові, кому більше 3 осіб. Засоби захисту для забезпечення дільниць закуповувала Миколаївська міська рада. На це було виділено 2 мільйони гривень. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.